Добре, тоді дозвольте мені відразу представити наступного доповідача. Це пані Катерина Гаврилова, яка розкаже нам про енергоефективність як запоруку протидії змінам клімату і висвітить досвід реалізації міжнародних проєктів в місті Суми. Пані Катерина, вам слово. Якщо буде презентація, також Олена Сергіївна, дайте можливість розширити екран. Доброго дня, шановні колеги, учасники школи, осінньої школи. Мені дуже приємно сьогодні бути доповідачем в останній день такого інформаційного марафону. Дійсно, тема енергоефективності останнім часом все частіше звучить не тільки з екранів телевізора, нею опікуються політики, активісти, але найголовніше, ми вже перейшли від такого теоретичного етапу вже до дій на практиці. Адже всі усвідомлюють ті наслідки, які людство може отримати, якщо буде нехтувати темою енергоощадливого споживання ресурсів. Тому енергозбереження, проєкт енергозбереження зараз впроваджується по всьому світу, місто Суми не є виключенням. Я хочу представитися, мене звуть Гаврилова Катерина, я працюю в департаменті фінансів, економіки, інвестицій Сумської міської ради, заступником начальника відділу інвестицій та зовнішнього партнерства, і наш відділ координує та супроводжує ті міжнародні проекти і проекти, зокрема, з енергоефективності, які впроваджуються Сумською міською радою. Як ви вже знаєте, Сумська міська рада приєдналася до Європейської ініціативи Угода мерів і затвердила план дій сталого енергетичного розвитку. Це було ще в далекому 2016 році, але нам пощастило. Вже за рік, у 2017 році, Європейським Союзом було оголошено конкурс на розробку та впровадження планів дій сталого енергетичного розвитку. І ми взяли участь у цьому конкурсі. Та як вже план дій сталого енергетичного розвитку в нас був затверджений, то ми взяли участь з нашим проєктом підвищення енергоефективності в освітніх закладах міста Суми і отримали перемогу. Тож, починаючи з 2018 року, цей проєкт реалізовувався. В рамках цього проєкту були заплановані роботи, будівельні роботи, роботи з термомодернізації у трьох школах міста Суми. Це школа номер 7, номер 9 та номер 20. Загальний бюджет проєкту склав понад 1 600 000 євро, 70% з яких це грантовий внесок Європейського Союзу, а 30% це співфінансування з бюджету Сумської міської територіальної громади. Чому обрано ці три заклади освіти? Це було не випадково. Для включення в проєкт обиралися школи з енергоспоживанням вище середнього серед закладів освіти міста нашого. Ну і хто знає ці школи, більш тісно знайом з ними, він знає, що школи не є типовими для нашої кліматичної зони. Вони мають велику розгалуженість коридорів, дуже багато вікон. Такі проекти є типовими для більш тепліших кліматичних зон, там Куба, хтось сказав, що і Болгарія, і Казахстан мають такі школи, як наша 7-9, але не північ України. Тож, у рамках проєкту ми очікуємо результати не тільки з економії енергії і зниження викидів вуглекислого газу. Також очікується скорочення видатків на паливно-енергетичні ресурси. А ще цей проєкт дозволить зробити перебування учнів і персоналу в приміщеннях шкіл більш комфортним. Не дивлячись на те, що проєкт розпочався ще у 2018 році, але оскільки це європейський проєкт, всі заходи з енергоефективності повинні бути виконуватися не тільки по українським будівельним нормам та стандартам, а також враховувати і європейські стандарти, європейські вимоги до енергоефективності. І два роки ми проводили дуже інтенсивну підготовчу роботу. Були проведені енергоаудити всіх трьох будівель, обстеження несучих конструкцій і інженерних мереж закладів освіти цих трьох.
Потім перейшли вже до проєктування, і в 2020 році нарешті ми вже перейшли до практичної стадії, до будівельних робіт. Після тендеру розпочалися будівельні роботи в 7-й і 9-й школі, а на початку цього року у 20-й школі. Що було зроблено? У рамках цього проєкту центральний корпус школи номер 7, в ньому були замінені всі вікна, двері, утеплені стіни, цоколь, також встановлено індивідуальний тепловий пункт. І цього року рішенням Сумської міської ради виділено кошти також і на утеплення покрівлі. Тобто ми будемо мати незабаром вже повністю утеплений корпус старшої школи, наш школи номер 7. Набагато важчим проєктом з технічної точки зору виявилася школа номер 9. Хоч роботи розпочалися ще влітку 2020 року, але там проводилася комплексна термомодернізація з утепленням покрівлі, з утепленням стін, заміною вікон також, там і цоколь, підземна, надземна частина утеплювалася, встановлювалася і відновлювалася витяжна система в харчоблоці, в спортивному залі, в препараторських. І ось до 1 вересня, на жаль, не встигли закінчити всі роботи, але на сьогодні вже виконано більше 95% робіт, вже закінчується все. Нам трошки завадила погода, влітку дощі були, і ми не встигли все закінчити до 1 вересня, але вже до нового року точно все буде зроблено, вже майже все закінчено. І 20-та школа, в ній було проведено капітальний ремонт системи освітлення, повністю замінені всі лампи на енергоефективні LED-панелі. Також в одному з корпусів була замінена електропроводка. Хочу сказати, що цей проєкт підвищення енергоефективності в освітніх закладах міста Суми, він не єдиний грантовий інфраструктурний проєкт з енергоефективності, який впроваджувала Сумська міська рада. У 2018 році місто брало участь у проєкті партнерства з модернізації енергоефективності у лікарнях. Цей проєкт був організований німецьким товариством з міжнародного співробітництва, напевно, всі його знають, чули, GIZ. Проєкт мав на меті істотно поліпшити енергетичну ситуацію в лікарнях міста. І в рамках цього проєкту проводилися в нашому місті у 2018 році енергоаудити в лікарняних закладах. Після чого GIZ хотів продемонструвати, як треба, як можна змінити енергетичну ситуацію в лікарні, і проводив такі пілотні проекти. Для пілотного проекту було обрано дитячу клінічну лікарню Святої Зінаїди. І за рахунок грантових коштів у 2019 році, за рахунок грантових коштів GIZ і співфінансування з міського бюджету, у старому корпусі дитячої лікарні було проведено енергоефективні вже заходи. Що було зроблено? Також утеплено стіни, замінені вікна, утеплено перекриття даху, підвалу, цоколю, встановлено індивідуальний тепловий пункт з модулем приготування гарячої води. І багато додаткових заходів, таких як утеплення магістральних трубопроводів, системи опалення і гарячого водопостачання. Побачивши вже такі перші результати, Сумська міська рада паралельно працювала над залученням додаткових ресурсів фінансових на енергоефективні, на підвищення енергоефективності. І всі ми розуміємо, що грантових коштів не так вже й багато, а конкуренція досить велика. Тому проводилися роботи із залучення кредитних ресурсів міжнародних фінансових організацій. І у 2019 році, паралельно, ось коли проводилися роботи в рамках GIZ, міська рада залучала вже кредитні кошти від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» вже на реновацію нового корпусу дитячої лікарні. Для впровадження заходів з енергозбереження в новому корпусі було залучено трохи більше, ніж 14,7 мільйонів гривень під дуже вигідні умови. Це 3% річних гривні, кредит на 5 років з пільговим періодом до 1 року.
І за рахунок цих кредитних коштів і співфінансування з бюджету Сумської міської територіальної громади вже було проведено термомодернізацію нового корпусу дитячої лікарні. Тепер ми маємо повністю утеплену лікарню. Хочу сказати, що це, ось, ви бачите результати, як було, як стало. Хочу сказати, що це був не перший проєкт з Північною екологічною фінансовою корпорацією, який впроваджувала Сумська міська рада. Ще у 2015 році за рахунок кредитних коштів НЕФКО було термомодернізовано 3 заклади освіти, 2 дитячих садочка, а також школа. Це були кредитні кошти на тих самих умовах 3% річних в гривні. І у 2020 році ми вже повністю виплатили всі зобов'язання за цим кредитом. Можемо вважати, що цей проект повністю успішно закінчений. Наразі співпраця з НЕФКО продовжується. Наприкінці 2020 року було укладено кредитний договір, а також договір про грант на фінансування проєкту «Модернізація та реконструкція системи водовідведення», в рамках якого передбачається реконструкція міських каналізаційних споруд комунального підприємства «Міськводоканал». На даний момент в рамках проєкту розроблено проєктну документацію і тривають тендерні процедури з визначення виконавця робіт. Але ще хочу сказати, що у рамках програми НЕФКО-НІП з модернізації системи водопостачання та водовідведення призначеним НЕФКО консультантом, є така компанія NIRAS International Consulting, ним надається технічна підтримка на вже розроблений і наданий звіт, план забезпечення безпеки води, а також водний баланс за 2019 рік. Тобто ми також маємо технічну підтримку в рамках цього проєкту. Окрім співпраці з НЕФКО, Сумська міська рада співпрацює із проєктами, які реалізуються за кошти Європейського інвестиційного банку. Так, вибачте, будь ласка. Так, у рамках проєкту «Міський громадський транспорт України», який реалізується у співпраці з Міністерством інфраструктури України, ми реалізовуємо проєкт оновлення рухомого складу комунального підприємства «Електроавтотранс». Було залучено 4 мільйони євро. Також є співфінансування з бюджету Сумської міської територіальної громади 20%. В рамках цього проєкту ми вже отримали 10 тролейбусів, і до кінця цього року очікуємо ще 9. Таким чином ми оновили наші тролейбуси. Ще один проєкт, з яким ми працюємо з Європейським інвестиційним банком, це проєкт підвищення енергоефективності в дошкільних закладах міста Суми. Він реалізовується в рамках програми розвитку муніципальної інфраструктури України, який реалізується спільно з Міністерством розвитку громад та територій України. Досить тривала підготовча робота проводилася, але вже ми виходимо на результати тендерних процедур. Наразі вже визначено виконавців проєктних і будівельних робіт. А зараз триває оцінка тендерних пропозицій в рамках закупівлі послуг і нагляду за будівництвом. Тож, можу сказати, що майже всі сфери за планом дій сталого енергетичного розвитку вже охоплені, вже проведена певна робота, маємо гарні результати. І хочу сказати, що завдяки таким проєктам, окрім фінансової допомоги, місто отримує ще досить багато додаткових вигід. Це, по-перше, неоцінений досвід реалізації міжнародних проєктів. Ми вчимося поєднувати українські норми з європейськими стандартами будівельними. Ми вчимося ефективної комунікації між всіма, між міжнародною організацією містом, між адміністрацією закладу і командою проєкту, між підрядниками. І головне, що ми знаходимо завжди оперативно там рішення, якісь компроміси.
І я маю надію, що скоро портфоліо наших енергоефективних проєктів буде поповнюватися новими міжнародними проєктами, і Суми ставатиме більш енергоефективним містом, більш енергоощадливим. Дякую, пані Катерино, і сподіваємося, що нові проєкти будуть у співпраці обов'язково з Сумським національним аграрним університетом.